Судове засідання розпочалося об 11:30. Вирок зачитав суддя Петро Гуменний. Про це повідомили, що колегія суддів дійшла до висновку, що виправдання обвинувачення можливе лише в умовах реального відбування покарання у виді довічного позбавлення волі. Таке покарання буде справедливим, необхідним і достатнім для попередження вчинення ним нових злочинів. Кримінальному провадженні заявлений цивільний позов потерпілий Храпко до обвинуваченого Горбатюка про відшкодування моральної шкоди в розмірі 2 мільйони гривень. Приймаючи рішення про часткове задоволення позову про стягнення моральної шкоди, суд враховує глибину душевних страждань, тяжкість вимушених змін в її життєвих стосунках, пережитий стрес, виходячи з засад розумності та справедливості, суд приходить до переконання про необхідність стягнення обвинуваченого Горбатюка в користь потерпілої Храпко 500 тисяч гривень завданої моральної шкоди. Суддя-спікерка Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька розповіла, поки що Андрій Горбатюк перебуватиме у Чортківському слідчому ізоляторі. Запобіжний захід застосовано до обвинуваченого у вигляді тримання під вартою продовжено до набрання вироком законної сили, але не більше як 2 місяців, тобто до 18 січня 2021 року. Адвокат засудженого Андрія Горбатюка Петро Грода сказав, що немає можливості прокоментувати рішення суду на камеру, тому прокоментував телефоном. Після ознайомлення з повним текстом рішення, без сумніву, нами буде подана апеляційна скарга. Це буде не раніше, як за тиждень-два. Ми вважаємо, що в нас є всі підстави для апеляційного оскарження, недостатньо доказів для постановлення обвинувального вироку. Не встановлено факт перебування Горбатюка в квартирі після 20:30 того дня. Смерть потерпілої наступила як мінімум з 2 години ночі слідуючого дня. Маємо перерву 3.5 години. Чи був хтось інший в квартирі? Не встановлено. Хоча встановлено 17 відбитків пальців рук невстановлених осіб. І ніхто не розслідував, що це за особи, звідки ці відбитки пальців рук. Адвокати рідних вбитої Тетяни Підвашецької, а саме її матері Світлани Храпко та бабусі Іларіони Негожай, Василь Притула рішення суду прокоментував так. З рішенням суду згідне. Вважаємо, що покарання це відповідає тяжкості злочину. Тим більше це особливо тяжкий злочин, ще й кваліфікований, скажімо так. Тому з мірою покарання згідно. В частині там часткового задоволення цивільного позову, це акцентувалося не один раз увага, що питання там відшкодування моральної шкоди носить для потерпілих більш, скажімо, такий додатковий фактор, тому що ті самі кошти, які просилися, потерпілі планували використати на благодійність, а не для якихось там власних меркантильних інтересів. Тому що ціль була все ж таки призначення покарання, яке відповідає за вчинений злочин. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.